Російська агресія проти України спричинила бурхливий розвиток вітчизняної оборонної промисловості. Окрім державних підприємств, у підвищенні обороноздатності країни долучилися і приватні. Серед таких і конструкторське виробниче підприємство «Українська бронетехніка». Сьогодні ми з вами ознайомимося з низкою зразків озброєння військової техніки, які виробляються даним підприємством. Конструкторське виробниче підприємство «Українська бронетехніка» на даний момент реалізовано та продовжують реалізуватися та покращуватися проєкт виробництва МРАП автомобілів «Варта», спеціальні броньовані автомобілі «Новатор», міномети 60 мм, 82 мм і 120 мм та боєприпаси до них, а також зенітні установки ЗУ-23-2. Крім того, компанія активно приймає участь в реалізації комплексу «Нептун» як співвиконавець у Державного конструкторського бюро «Луч» по бронюванню кабін для цього комплексу. На даний момент розробляються різні варіанти використання автомобілів для різного призначення. Компанія виконує дослідну конструкторську роботу. Це мобільний міномет 120 мм на базі автомобіля «Варта» «Окр Смерека». Наразі ми зараз поспілкуємось з заступником директора з виробництва паном Віктором стосовно бронетехніки виробництва даної компанії. З початком російсько-української війни в 2014 році компанія перепрофілювалася та почала розробку броньованих автомобілів. Я сам учасник АТО, також в нашій компанії досить багато хлопців, які пройшли АТО, АОС, мають практичний досвід. Я пам'ятаю перші місяці війни, коли нас доставляли до Слов'янську на автобусах «Богдан», легкових якихось «Жигулях». Ну, це просто було, як так би мовити, згорем згадую цей час. У 2014 році фактично ми почали розробку першого нашого броньованого автомобіля, і під кінець 2015 року ми представили його. Це був бронеавтомобіль «Варта». Це був бронеавтомобіль для спецпризначенців КОРД. Це був перший наш зразок, який пройшов відомчі випробування і в Збройних силах, і Національній гвардії. В 2017 році компанія представила другий наш автомобіль, це бронеавтомобіль «Новатор». Це інша версія бронеавтомобіля, який більш полегшений, більш маневрений, ну і взагалі габарити його менше. У автомобіля швидкість досягає 150 км на годину. Швидкість розгону 10,5 секунд. Радіус розворота 7 метрів. Ми вибрали дійсно шасі, яке в світі вважається найбільш надійним для виробництва броньованих автомобілів. Його використовує ізраїльська компанія «Пласан», це автомобіль «Сандкет». Ряд інших компаній в Канаді, і в Америці, і в Об'єднаних Арабських Еміратах, там, наприклад, компанія EAG. Значить, звісно, це шасі потребувало модернізації. Тому ми знайшли компанію, яка займається модернізацією автомобілів Ford F-550 саме під потреби бронювання. По-перше, ми використовуємо тільки найкращі комплектуючі. Якщо це українські комплектуючі, це найкраще, це військові підприємства, які виробляють. Приблизно в автомобілі десь 40% українських комплектуючих і відповідно 60% імпортних. Якщо ми говоримо про імпортні, це виключно натовські комплектуючі. Ми, наприклад, кажемо про протимінні сидіння натовські, ми кажемо про систему пожежогасіння, яка має ультрафіолетові інфрачервоні датчики, яка спрацьовує через 2 мілісекунди, використовується газ «Хладон». Замінюємо ресорну підвіску Форда на пружину, що дозволяє рухатись по пересіченій місцевості швидко. І, відповідно, комфортно набагато краще. Тобто так не кидає, як при використанні звичайної ресорної підвіски. Ми змінюємо рідний стабілізатор курсової стійкості. Машина на поворотах дуже стабільно себе веде.
та передбачувано. Встановлюється двигун Ford 6,7 літрів, 330 кінських сил та крутний момент 950 Нм. Ну, якщо порівнювати з іншими зразками, то кінські сили тут вищі навіть, ніж в БМП чи БРДМ. В автомобілі встановлений тепловізор, який забезпечує виявлення людини чи автомобіля на відстані більше 350 метрів. В автомобілі можна їхати по тепловізору, тобто виключити все освітлення та при повному маскуванні їхати по тепловізору. Ми проходили відомчі випробування, і цей етап пройшов успішно. Будь ласка, кілька слів про цю машину. І я так розумію, це остання версія машини, яка враховує всі недоліки, які були до цього призначені. Так, все вірно. Це автомобіль, який ми розробили в 2015 році, поставляли до Національної гвардії, Збройних сил. Було поставлено більше 150 автомобілів. І саме тут представлений останній зразок, де враховані всі ті побажання, які ми вивчили під час експлуатації автомобіля. Наприклад, можу звернути вашу увагу, що в цьому автомобілі вже встановлюється більш потужний двигун. Це двигун виробництва компанії VHI, 380 кінських сил і 1250 ньютонометрів крутящий момент. Також в цьому автомобілі вже збільшені колеса йдуть розміру 16R20. Що стосується бронезахисту, то він так само високий, 6 кг в тротиловому еквіваленті – це підрив. Також тут встановлені протимінні сидіння з демпферами, які поглинають енергію вибуху. Сама капсула має кулезащиту від 7,62 бронезапальної кулі. Тобто головна його місія – це доставити особовий склад до першої лінії. Що стосується висоти, для МРАПу це не є висока висота. Тобто МРАПи мають висоту від 2,70 до 3,5 метрів. Тут у нас середина – це 3 метри. Кожен сантиметр висоти він впливає на живучість особового складу. Це відбувається наступним чином. Тобто, по-перше, у нас V-образна форма капсули, і вся енергія вибуху вона розподіляється в сторони. Тобто, якби це було рівне днище, вона б повністю все приймала на себе. У нас V-образна, і енергія, і всі осколки, вибух розноситься по сторонам. Шасі розроблялося спеціально під наші потреби. Тобто було розроблено технічне завдання. Згідно технічного завдання нам поставляється це шасі. Виробник шасі закладає наше навантаження по капсулі. Тобто це не є цивільним шасі, це спеціально під наш автомобіль. Відповідно, тут і посилені мости, відповідно, тут посилені амортизатори стоять, підвізка тут залежна, ресорна, на відміну від новатора. Але незважаючи на це, автомобіль по пересіченій місцевості їде досить комфортно. Я впевнений, що цей автомобіль має найвищу прохідність серед вітчизняних аналогів. По-перше, це єдиний автомобіль, де встановлюється централізована автоматична підкачка шин, тобто ми можемо долати різні типи ґрунту, як пісок, так і чорнозем. Під кожен режим виставляється свій тиск в колесах. Як і Варта, так і Новатор проходили випробування на Кразівському полігоні, ми долали горку підйом 60%. Всі перешкоди автомобілі пройшли успішно.
Ми використовуємо в варті приблизно 50% українських комплектуючих. Загалом, якщо ми говоримо про українські комплектуючі, ми використовуємо тільки найкращих виробників. Тут встановлюється, комплектується і навігаційна система Horizon, як я вже казав, амортизатори автомобіля. Це теж українські комплектуючі. Якщо ми говоримо про іноземні комплектуючі, вони виключно натовського стандарту.